Доброго дня. Сьогоднішнє наше відео буде по темі, як перевірити охолоджуючу рідину в вашому автомобілі, чи потрібно її замінити, чи не потрібно. Значить, робиться це дуже просто. Є такий прилад. От ним набираємо з бачка баночку за допомогою цього аерометра. Ми виміряємо густину. Ну, воно тут показує густину і показує температуру, при якій ця рідина замерзне. От він дуже схожий на спіртометр. На ньому є шкала. Погано видно. Шкала в градусах. І з другої сторони є шкала, яка показує густину. Опускаємо його в охолоджуючу рідину і дивимося. Наразі у нас тут мінус 60 показує він. Тобто рідина іще придатна для використання. Ще її можна перевірити за допомогою лакмусових паперчиків. Ну, це вже її перевіряти нову, коли ви купуєте. Ну, щоб знати, чи придатна вона для вашої автомобілі. І щоб потім, якщо вона неякісна, не прийшлося заміняти радіатор і багато чого іншого. Також ви можете візуально, так як в мене тут бачок прозорий, рідина G12, вона червоного кольору. Тобто, якщо рідина побіліла або стала чорною, то її потрібно замінити. Наразі вона такого помаранчевого кольору. Тобто і консистенція в неї прозора. Немає нічого такого чорного всередині, ніяких комків. Тобто вона ще придатна для використання. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь.